Ukrainian Joint Forces Commander Serhiy Naev on November 30 demonstrated a Shahid drone which he said air defense unit shot down over the weekend when Kyiv suffered Russia's largest drone attack of the war. Naev said the drone was painted in black on purpose to make it inconspicuous and mislead air defense forces who use ordinary anti-aircraft guns. But according to soldiers who operated Jeopard anti-aircraft guns equipped with radio locators, a drone's color and positioning of exhaust does not. Matter Air Force Chief Mykola Olshchuk said 74 of the 75 drones launched at Ukraine on November 25 had been downed. The air raid warning lasted for 6 hours. The target of Saturday's attack was not immediately clear, but Ukraine has warned in recent weeks that Russia will once again wage an aerial campaign to destroy Ukraine's energy system, as it sought to do last winter. Цей шахет, він відрізняється від звичайних, те, що він пофарбований у чорний колір, і вихлоп знаходиться попереду, таким чином, щоб ввести в оману наших воїнів зі складу мобільних вогневих груп. Але хлопці, вони розумні, вони професіонали своєї справи і дуже якісно підготовлені. Тому ці шахети не змогли пройти повз їх системи протиповітряної оборони. Задумка була, щоб вони були непомітні для вогневих груп, які знаходяться на зенітних кулеметах, щоб вони були непомітні. Але для РЛС вони помітні. Складніше, важливо буде, якщо цілей буде багато, ось, залітати. Тому коли воно залітає поочередно, кожна ціль, є захват, ціль стріляє, обстріляємо ціль, є підтвердження знищення, захоплюємо іншу ціль. Ось, як було цю ніч, коли ми працювали, по одному пішли. Тобто в різний час по одному так, залітали в зону нашого ураження на 4 кілометри. Тобто якщо їх масово залетить, може бути проблема? Може бути проблема, але будемо виходити з цього, що є, і будемо працювати як на 100-200% будемо. Ні, то все, ну коротше, то можливо там для фахівців, які там мобільні групи, щось означає, а для нас ні, воно не важливо. Та хоч фіолетом, хоч в радугу їх розкрасять, вони будуть все одно збиватися, коротше.